Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Pectol One Plющ. Власне, такі, ми думаємо, що такі, це багато знайоме, кому ці червоні кольори на карті навігатора. І наш черговий кореспондент Петро Кузик. Він червоний вже. Від морозу. Кузик трішки є, бачимо рум'янець на щоках. Петро Кузик перевіряє, яка зараз ситуація на столичних дорогах. Петю, ще раз тебе вітаємо. Розкажи, де ти зараз, на якому ти мосту, якщо я не помиляюся, і наскільки далеко Києву до піку заторів? Доброго ранку, друзі. Зараз той рідкісний випадок, коли я навмисне шукав найбільший затор Києва. І якщо бачите, за моєю спиною з'їзд з Гавенського мосту у бік центру Києва. Ось подивіться, зараз загорівся зелений світлофор і рух трішки пожвавився. Але це те місце, де в такий ранковий час машини тут буквально стоять. І руху тут майже немає, тому що з цієї сторони ще одна дорога, і машини їдуть з Подолу у бік центру. Скажу, що ці всі автомобілі, які у мене за спиною, їдуть з двох великих спальних районів. Це з Оболоні і Строєщини, що на лівому березі Києва, а також із сусідніх містечок і сіл. Усі прямують у центральну частину Києва, і таких ділянок у столиці десятки. Якщо подивитися на графік, то пік ранкових заторів у столиці щодня припадає саме з 8 ранку і до 10, і навіть до 11 години. І якщо детально глянути на цю криву, то більшими за ранкові є вечірні затори. І пік, коли все червоне, припадає десь на 18 годину вечора. І хочу сказати, що на даний час, якщо порахувати всі затори Києва, то і скласти в одну лінію, в одну дорогу, то десь приблизно це буде 100 кілометрів. За даними аналітиків компанії TomTom, щороку в Києві трафік ущільнюється десь приблизно на 2-3%. І щоб ви розуміли, зараз Київ уже 12-й серед міст світу і 3-й серед міст Європи з найбільш завантаженими дорогами. Гірша ситуація в Європі – це лише в Стамбулі і в Москві. Звісно, що наша столиця серед міст України – це лідер по заторах. Далі йде Одеса, Харків і Дніпро. І, як виявляється, затори мають і важливий психологічний момент. Якщо довго стояти в заторі, знаходитись в транспорті і тягнутися дорогами, то це настільки шкідливо для нас, що навіть може викликати, провокувати сімейне насильство. І цю тему детальніше досліджував мій колега Олександр Ковальов. Олександр працює в таксі вже більше як 20 років. Говорить, столицю без заторів уже і не пам'ятає. Буває по півчаса, буває по годині стоїш. Та якщо спочатку доводилось нервувати, згодом знайшов собі розраду. З пасажирами говоримо. Сергій також один із тих, хто постійно стоїть у корках. Хвилин 40 кожен день. Говорить, намагається не нервувати та всюди шукати переваги. Можна послухати гарну музику. В принципі, в машині. Ну і згадати про те, що люди без машини їздять на метро. І в принципі, я думаю, що можна заспокоїтись. А от Михайло зізнається, у заторах нервує. Інколи, аби зберегти спокій, може взагалі відмовитись від своєї автівки на користь громадського транспорту. Проте у стресовій ситуації радить. Банально послухати музику, подумати про плани на день, не відволікатись, кажу, на посторонні фактори. Психолог Ольга Братко запевняє, тривале перебування в заторах робить водіїв більш схильними до серцево-судинних захворювань. А стрес під час довгих поїздок може призвести навіть до домашнього насильства. Хто-то б'є словами і руками, хто-то мовчить, тобто закривається в собі, хто-то хоче побіжати. Да? А потім цей стрес, от це накоплене, потрібно куди-то тягнути. Зачастую, к сожалению, люди повертаються в свій мікросоціум, там, де їм розрішено, там, де вони чувствують близость, і вони, наприклад,
випльоскивают эту эмоцию дома, ну, в основном, да, дома на близких, на детей. Відтак, аби зменшити напругу, перебуваючи в заторі, психологи рекомендують проводити час із користю, слухати аудіокниги, подкасти або ж просто музику. Словом, все, на що бракує часу поза дорогою. Проте є й інші лайфхаки. Від стресу може допомогти навіть звичайна жуйка. Люди, які жують жвачку при стресі, вони концентрують туди своє увагу, і вот этот процес жування, він теж знижує рівень кортизолу, який є гормоном стресу. Серед інших порад – напружити всі м'язи, а потім різко розслабити. І так декілька разів, поки стоїте в корці. Як наслідок, пришвидшиться кровообіг, а рівень втоми та напруги стане меншим. Врятувати від стресу за кермом може й усмішка. Натягнута улыбка завжди понижає рівень стресу. Як це зробити? Легко. Опустити зеркало, відкрити і спеціально, осознанно, спеціально улыбнуться себе в зеркало. У будь-якій ситуації головне не забувати про правила дорожнього руху, а дотримуючись простих порад, жодні стреси не страшні. Ну, ось бачимо, який вплив мають затори на нас з вами. І ще хочу сказати про те, скільки часу проводять кияни в заторах. Якщо порахувати всю аналітику, зібрану з столичних доріг, то це приблизно від 2 до 4 годин на день люди стоять в заторах. Якщо скласти це все докупи, виходить, що в заторах кияни, уявіть собі, проводять один місяць на рік. Ну і звісно, що затори ростуть не лише в Києві, а й в інших містах світу, але є й чудові позитивні приклади, коли трафік послаблюється. Візьмемо, наприклад, місто Стокгольм. На маршрути там випустили додатково кілька сотень трамваїв, автобусів та метро. Люди пересіли з машин на громадський транспорт, і це зменшило трафік в годину пік на 25%. У Парижі віддали багато доріг електросамокатам, а в Мадриді заборонили в'їзд в центральну частину старих автомобілів. І тут вже не лише про зменшення трафіку в годину пік, а й і про чистоту повітря, яким дихають містями. Ну і столиця Південної Кореї у Сеулі. Зараз громадським транспортом користуються 2/3 містян. Це завдяки тому, що в місті створили досить зручну систему громадського транспорту. Пасажирам легко робити пересадки між різними видами транспорту і швидко добиратися з однієї точки в іншу. Ось так у світі намагаються зменшити трафік, а ми вже от в Києві, наприклад, десь років 10 чекаємо, коли ці наші жовті маршрутки замінять великими міськими автобусами. Ось такі новини, друзі, вам слово. Петь, як ти себе заспокоюєш, коли ти в заторі? Я зараз якось останнім часом дуже рідко потрапляю в затор. Колись це було частіше, і я не знаю, напевно, себе нічим не заспокоював, тільки нервував. Але зараз маю поради і думаю, буду ними користуватися. Так, спасибі. Там, де ще акупунктурні точки є на долонях у людей, де можна так понатискаєш, тобі гарно. Або кота бери з собою, але кіт такого, як у нас, і такі дзенівські, так от візьмеш його в затор і забудеш про той затор. Тепер, і можна... заїдеш в тупік в чабани, як я колись заїхав. Можна якусь програму послухати на радіо, можна аудіокнигу слухати і витратити, наприклад, час користь.